дозиметр індивідуальний ДКГ-21, призначений для вимірювання потужності дози гамма-випромінення в діапазоні від 0,1 мікрозіверта на годину до 1 зіверта на годину, а також сумарної дози опромінення в діапазоні від 1 мікрозіверта до 10 зіверт. Дозиметр живиться від акумулятора, гніздо для підзарядки. Попередня версія дозиметра живилась від круглої батарейки типу CR2032. Даний дозиметр може використовуватись як самостійний виріб або як складова системи дозиметричного контролю. В даному відео розглядається функціонал дозиметра тільки як самостійного виробу. Увімкнення дозиметра. Після увімкнення дозиметру потрібно трохи часу, щоб набрати статистику і вийти в робочий режим. В цей час покази на дисплеї будуть блимати. З'явились перші результати вимірювання, але блимання означає, що ці вимірювання зроблені з великою похибкою. В дозиметрі за замовченням встановлений тривожний поріг 1 мікрозіверт на годину. При його перевищенні дозиметр починає сигналізувати. Далі, якщо натиснути кнопку «Режим», можна проглянути сумарну дозу опромінення, яку дозиметр нарахував з моменту останнього онулення, в даному випадку нулі. Далі натискаємо режим. Годинник, який показує поточний час. Далі. Будильник, наразі відключений. Натискаємо кнопку «Режим» ще раз. Повернулись до показів потужності дози гамма-випромінення. Якщо коротко натиснути кнопку «Поріг», дозиметр покаже встановлений тривожний поріг, при якому вмикається сигналізація. 1 мікрозіверт на годину. Якщо кнопку «Поріг» потримати трошки довше, дозиметр напише «Килери», скине поточний результат вимірювання і почне вимірювання заново. Якщо кнопку «Поріг» потримати ще довше, дозиметр перейде в налаштування порогового рівня, при якому вмикається тривожна сигналізація. Тепер кнопкою «Режим» зміщується курсор, а кнопкою «Поріг» виставляється значення. Наприклад, встановлюємо от таке – 1,2 мікрозіверта на годину. Встановили. Аналогічним чином можна налаштовувати тривожний поріг по сумарній дозі опромінення, а також налаштовувати годинник і будильник. Натискаємо кнопку «Режим». Перейшли у вікно, де відображується сумарна доза опромінення. Тиснемо кнопку «Поріг». І аналогічним чином налаштовуємо. Наприклад, 1 мілізіверт сумарної дози. За замовченням поріг не встановлено. Аналогічно переходимо до годинника, тиснемо поріг і можемо змінювати поточний час. І переходимо до будильника. Тиснемо кнопку «Поріг», виставляємо, наприклад, 5 ранку і вмикаємо звук. Наш будильник налаштовано, і він спрацює о 5 ранку. Повернулись назад до потужності дози гамма-випромінення. Вимкнення дозиметра. Якщо дозиметр не вимикати, а залишити в спокої, через декілька хвилин він для економії енергії прибирає індикацію з дисплея, але продовжує працювати. Якщо раптом радіаційний фон почне підвищуватись і перевищить значення тривожного порогу, дозиметр прокинеться і почне сигналізувати. Те ж саме стосується тривожного порогу по сумарній дозі опромінення, якщо користувач його встановив. Після вимкнення дозиметра всі налаштування користувача, а також значення сумарної дози опромінення зберігаються.
Якщо значення сумарної дози потрібно обнулити і почати підрахунок заново, слід перейти у вікно, де вона відображується, одночасно натиснути кнопку «Поріг» і «Режим». Тримаємо повідомлення «Килери», далі натискаємо кнопку «Режим». Значення сумарної дози очищено.